Пане Анатолію, доброго дня. Останній тиждень головною темою, однією з головних військових тем є удари по території Росії. Ці удари стають все більш нищівними. Та дрони, які б'ють по території Росії, заходять все далі і далі на її територію. Зокрема, ми вже бачимо, що вражаються об'єкти, які знаходяться понад 1000 кілометрів вглиб території Росії. І от останній удар, про який було відомо, це був по авіаційній інфраструктурі, і він відбувся цієї ночі. Але водночас лунають думки експертів про те, що, мовляв, ми не зможемо побачити подібних масованих ударів, як Росія вчиняла по території України у 2022 році, через те, що ворог також адаптується до цих атак. На вашу думку, взагалі, чому от саме зараз ми бачимо такі далекобійні удари по території Росії? До чого вони врешті мають призвести, та чи навчиться ворог їм протидіяти? Давайте почнемо з того, що насправді Україна за 2 роки спромоглась виробити певний парк безпілотних систем, який дозволив їй знищувати російські стратегічні об'єкти. Ми це бачимо, наприклад, в цьому році активне використання певних систем, які дозволяють залітати вглиб території Росії і бити по стратегічно важливих об'єктах. Не треба плутати, наприклад, масовані удари з боку Російської Федерації і удари України по території Росії, тому що є велика різниця. Якщо ми кажемо про удари Російської Федерації, вони здебільшого налаштовані на те, щоб якомога більше завдати шкоди як цивільному населенню, так і стратегічним об'єктам, навіть цивільної інфраструктури. Якщо казати про наші удари, то ми суто б'ємо по чутливим містам економіки або озброєння. Якщо казати про сьогоднішній удар по Борисоглібську, тут слід зазначити, що 711-й авіаремонтний завод є собою єдиний в Російській Федерації завод, який ремонтує ракетне оздоблення, яке знаходиться у всій фронтовій авіації. Плюс додатково все авіаційне обладнання, яке стоїть на тактичній авіації. Тому насправді це суттєвий удар по можливостям ворога, тому що ми бачимо, що, наприклад, активно використовується фронтова авіація з ракетами малої дальності по прифронтовій зоні. Тобто це ті гелікоптери, які обстрілюють нас, ті літаки, які обстрілюють нас, це все ремонтується на тому заводі. Так, цей завод входить до тактичного ракетного вооруження корпорації російської, яка знаходиться під санкціями як Сполучених Штатів, так і Великобританії, Канади та ЄС, ну і України, звісно. Тому насправді знов таки важливо, щоб було знищено, на мою думку, не так виробничі спроможності, як технічна документація, яка базується на цьому заводі, тому що це є суттєвим ударом по можливостям потім ремонтувати або якось відновлювати можливості виробництва. Знов таки, тут треба зазначити, що це було на відстані до 400 кілометрів, і ми бачимо, що доволі потужний удар був з цих відео. Знов таки треба дочекатись супутникових знімків для того, щоб отримати більше інформації, що саме, як було саме ураження. Але повертаючись до того, що ми бачимо, що ми можемо нищити і малим зарядом, наприклад, нафтові компанії, або, наприклад, більш суттєвими удар по Алабузі. Тому насправді широкий спектр різних БПЛА, які виконують різні задачі, обходять російське ППО. Не треба казати, що воно у них прям супер деряве, воно у них все-таки є. Ми бачимо з відео, що вони намагаються якось збити. Тобто навіть стрілецькою зброєю це теж ППО. Так, насправді, мало що у них змінилося з 87-го року, коли приземлився Цесна на Червоній площі, але все одно ми бачимо і розуміємо, що є певні спроби росіян протидіяти цьому. І вони, звісно, будуть в подальшому збільшуватися, тому що зрозуміло, що буде протидія. Але і у нас є рішення щодо цього, щоб обходити цю протидію, все ж таки бути більш точним, більш влучним.